Шведський стіл у їдальні. Як реформують харчування дітей? Це новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! За системою «Шведський стіл» харчуватися діти в Миколаївській академії дитячої творчості. Це перша школа у Миколаївській області, в якій замінили традиційну розвиткову систему харчування на нову. Віра Фісун навчається у 9 класі. В їдальні зазвичай обідає. На обід витрачає 20 гривень. Говорить, нова система харчування подобається. Мені подобається нова система харчування, тим, що можна як і самим собі накладувати їжу, так і вибирати щось. У нас дуже великий асортимент. Мені дуже подобаються нові сирники з сметаною. Сирники стоять 8 гривень, сік у стакані стоїть 5 гривень. Я це купляю і також можу ще купити якусь булочку, косичку або плюшку. Меню розробляли близько місяця, проводили опитування серед дітей та батьків. Шеф-кухарка Наталя Кармалова розповідає, які побажання виконали і що внесли в перелік. Ми зараз готуємо все. І овочі припущені завдяки духовці, що нам поставили. Картоплю робимо і варено, і картопляне пюре. Ну, різноманітно. І рис з овочами, і капуста тушкована, і рагу овочеве. Ось зараз осінь, і все йде ближче до овочів. Від сьогоднішнього дня вінегрет дозволили салати овочеві почали готувати. Сирники робимо і запіканки робимо. Ну, намагаємось урізноманітнити меню. Ось яблучка печені, соки, компот, чай у нас гарячий є, кавовий напій. Нагрівається 3 поверхні у нас, і виходить, що цілий день у нас гаряча їжа. 15-річна Златослава Осипова обідає у їдальні. Також купує перекус. Розповідає про зміни в меню. У нас змінилося меню харчування, додалися дуже багато салатів, олів'є, воно, до речі, дуже смачне. Також додалися не тільки готові страви, наприклад, як пюре, сосиски, але ще її можна купувати звичайний сок, воду та кексики, які не тільки готують, але ще можна привозити. Щодня меню змінюється. Розробляють його кухарі, затверджує директор школи. Середня ціна обіду – 15 гривень. Якщо, допустимо, взяти котлетку, картоплю, салатик, компот і хліб, це з пюрешкою 15 гривень. Розрахуватися в їдальні можна як готівкою, так і банківською карткою. Тут працює 2 термінали. Людмила Головчак викладає в початковій школі основи театрального мистецтва. Її дочка навчається в цій школі в 7 класі. Говорить, безготівковий розрахунок є зручним. Дитина помила ручки при вході в їдальню, зайшла і може в руках тримати просто карточку, якою розрахуватися за саме харчування. Тобто не треба брати в руки гроші, а просто виделочка і смачна, корисна, поживна їжа. На реалізацію проєкту витратили 300 тисяч гривень. З міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Щомісяця батьки учнів здають по 160 гривень до громадського об'єднання «Золотий лелека». З цих грошей 200 тисяч гривень витратили на ремонт та закупівлю обладнання для їдальні. Вчителі, батьки готували дизайн їдальні, працювали з виробниками нашого обладнання, тому що обладнання італійське, а збирали його в місті Харкові. Вчителі наші замість відпустки робили дизайн, ми тут все різали, кромсили, рушили, і батьки допомагали. Поміняли ми кришки столів, із старих парт були обладнані, були сідальні, зробили барні стойки для старшокласників. Тобто школа потужна, школа 1200 місць навчальних, плюс коледж, плюс вчителі, а їдальня тільки до 200, то нам дуже тісно. Звичайно, ми робили таким чином, щоб кожен куточок був корисний. Ну і так переробили, начебто непогано. Перші четверті класи харчуються за рахунок держави, безкоштовно. Якщо дитина хоче до додаткового, вона приходить, себе обирає і через карту юніора розраховується на касі. П'яті, одинадцяті класи харчуються за вибором. Нагадаємо, систему шведського столу Миколаївській академії дитячої творчості впровадили 1 вересня поточного року. Протягом місяця розробляли меню. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:30.